Президент ЗАД управління будівництва РЕС Михайло Семків більше не під вартою. Кузнецовський міський суд змінив йому міру запобіжного заходу і випустив під заставу. Прокуратура Кузнецовська вже внесла на це рішення апеляцію. Нагадаємо, Михайла Семківа підозрюють у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, а саме збитки на понад 1 мільйон гривень. За цим фактом співробітники прокуратури порушили кримінальну справу.